Світові бренди з українським корінням. Всесвітньо відомі марки одягу шиють елітні речі на наших фабриках. Moschino, Hugo Boss, Marc Jacobs та Dolce & Gabbana. Це лише незначний перелік брендів, котрі хизуються відмінною якістю речей, зроблених руками українських швачок. І зауважте, це незвичайний мас-маркет. Такий одяг не знайдеш у першому ліпшому торговому центрі. Одна з фабрик, котра виконує закордонні замовлення одягу зі світовим ім'ям, розташована у Первомайську на Миколаївщині. Трохи більше 300 працівників шиють для Франції, Німеччини, Нідерландів, Англії, Канади, США. Географія країн-замовниць вражає. 97% пошитого тут одягу – за кордон. Вони надають нам і тканину, і фурнітуру, вони дають свої моделі, вони дають свої розкладки. Лише 3% йде на внутрішній ринок. Через відсутність в Україні якісної сировини. Та керівництво фабрики розповідає, без державної підтримки саме співпраця із закордонними брендами дає змогу підприємству не просто існувати. Модернізувати виробництво і закупити нове обладнання, і нові технології. І саме головне, це дало можливість забезпечити людей роботою і зарплатою. А зарплата тут вища середньої. Вправні швачки заробляють щонайменше 8 тисяч гривень. Є і ті, що витягують на 10, а то й на 15 тисяч на місяць. Для маленького міста це пристойні гроші. У Ольги цілих 22 роки стажу. Усе життя на одній фабриці. Зарплата залежить від результату. Що більше пошиє, то більше отримає. У жінки виходить близько 10 тисяч щомісяця. Своєю роботою швачка пишається. Дуже подобаються сукні, які ми шиємо. Хотілося б придбати собі такі. Ну, деякі речі можна придбати в нас на складі. А оті, які з цінниками у євро? Ну, звичайно, ні. Ми такі гроші не заробляємо. Ще пак, цінники на одяг вішають одразу 100, 200 і навіть 300 євро за річ. Тому на брендовий одяг, зроблений їхніми ж руками, можуть лише помилуватися. Ми тут з дівчатами і прибираємо, і фоткаємося на телефон. А все тому, що замовники контролюють кожен сантиметр тканини, гудзик чи блискавку. Швачки не мають можливості не лише собі взяти, а й навіть зіпсувати коштовний матеріал. Він дорожчий за працю. Нерівний шов, витягнута нитка чи не збіг по малюнку. Усе це бренди повертають на виправлення. Буває так, що наші технологи дуже багато знаходять їхніх помилок. Ми їм повідомляємо, вони там виправляють свої помилки і нам знову присилають. Та навіть така відданість українських швачок своєму замовнику не додає брендам бажання платити їм більше. З однієї речі майстриня отримує усього 0,5% її вартості. Тоді як у Китаї, де робоча сила вважається однією з найдешевших, швачки мають 2%. З 200 євро українка має лише один. І підняти ціну на свої послуги підприємство не може, адже замовник шукатиме країну, де пошиють дешевше. Відтак, Первомайська фабрика змушена брати копійки за якісну роботу. А тому мають чергу від брендів на півроку вперед. Є й такі виробники, з якими співпрацюють понад 10 років. Ось ця сукня готова для продажу. На її етикетці є склад тканини, інструкція з догляду, розмір і навіть ціна. Та жодної інформації про те, що річ пошили в Україні. Так робить більшість закордонних брендів. Зазвичай там, де має бути вписана країна-виробник, порожнє місце. Соромляться бренди такого походження чи ні, на фабриці не зважають. Тішаться тим, що їхнє підприємство прибуткове. За минулий рік пошили понад 230 тисяч виробів і заробили майже 40 мільйонів гривень. Понад 10 мільйонів пішло на податки, решта – зарплати, розбудова фабрики та модернізація обладнання. Єдине, чого бракує нині – кваліфікованих швачок. Без них хоч і мають можливості, та не можуть набрати ще більших обертів. З Миколаївщини Майя Підгородецька, Сергій Кондратів. Ранок з Україною.